Добрий вечір, шановні глядачі. Рада вітати вас у прямому ефірі на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Я її ведуча Катерина Домс. На календарі 1 лютого. Від сьогодні перевізники мали змінити вартість проїзду у маршрутках. Чи виконали вони нові умови про вартість проїзду та якість перевезень у приміському транспорті? Сьогодні будемо говорити з нашими гостями. Знайомтеся, у нас у студії Олексій Ясюнецький, заступник голови, керівник апарату Житомирської облдержадміністрації. Доброго вечора. Добрий вечір. Також з нами Руслан Годований, член виконавчого комітету Житомирської міської ради. Здравствуйте. Доброго вечора. У нас в студії Галина Смірська, жителька села Іванків. Добрий вітаю вечір. Вас. І Олександр Безсмертний, голова Житомирського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Вітаю вас. Запрошували ми самого ранку на сьогоднішній ефір також і начальника управління дорожнього будівництва і інфраструктури обласної державної адміністрації Романа Крисюка. Зранку він ще давав коментар нашим журналістам. Після години ми йому зателефонували, він сказав, що не може прийти, так як пішов на лікарняний. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми за доброю традицією працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є питання до наших гостей, бо ж ви хочете висловити свою думку сьогоднішньої теми, телефонуйте. Телефонні лінії постійно на ваших екранах. Тож, розпочнімо сьогоднішню нашу розмову. Ми пам'ятаємо, що 2018 рік розпочався із гучного скандалу, а саме з 1 січня приміські перевізники збільшили вартість проїзду. Хто наскільки? Частина навіть збільшили тариф майже удвічі. Я зараз пропоную розпочати із сюжету, аби нагадати нашим глядачам і нашим гостям про ситуацію, яка на початку року склалася в нашій області. Тож, прошу до перегляду. Сюжет називається «Проїзд у район». Селяни обурюються здороченням проїзду в автобусах. Жителі сіл Житомирського району кажуть, що з 1 січня ціни на квитки підняли. Але оголошень з попередженнями в автобусах не було. Я не бачила ні об'яв і ніхто не попереджав. Було сніг як на голову, з 1 числа підняття цін. Нас не устраює ціна, як то кажуть. Це дуже дорого. Ніяких аргументацій немає, пояснень від перевізників. Тобто просто перевізник-монополіст став ціни, які вважає за своє бажання, за потрібне. Селяни вважають, що ціни лізуть вгору необґрунтовано. Аби доїхати в Ліщин, тепер мусять платити майже вдвічі більше. З потолка. Як захотіли, так зробили. Зростають цікаві мастильні матеріали, але вони не зросли на 46%. Дійсно, ціни ростуть. Але я можу одне сказати, що однозначно я не можу бути тут на боці перевізників. Да? Сьогоднішнього дня ми вже почали перевірки на тих маршрутах, які підняли найбільше ціну. Мешканці сіл вимагають у перевізника знизити ціну на проїзд. На окремих маршрутах йдеться про 3-5 гривень. Бідкаються, що тепер, аби дістатися на роботу, мусять віддати третину зарплати. Ми зробили збори в Ліщині, на 2 гривні він спустив, ми требували на 3 гривні, хоча б на 23%. І то на цю гривню ніхто не спускає. Громадські активісти кажуть, що ціни на перевезення пасажирів підняв перевізник, користуючись монопольним становищем. Піднялися цінова політика саме на маршрутах Савіцького Альфредовича. 40-50% середньо підняли. В деяких населених пунктах за 50%. От, напустимо, на Озерянку там по 51 чи 52%. Сонячна сьогодні сказала, що у них був 4 гривні, став 8 гривень. Це тобто на 100%. Перевізник пояснює, що зростання цін закономірне і вимушене. Піднялись запчастини, піднялось масло. Все, ну я, ви повірте мені, вже було б не... Ви не берете, так? Ні, у 16-му не піднімали, у 17-му не піднімали, а у 18-му мусимо піднімати. От за цього чуть-чуть вища ціна. Голова Житомирської ОДА запевнив, що найближче чим часом управління транспорту області моніторитиме пасажиропотік, аби з'ясувати, чи обґрунтовано перевізник підняв ціни на проїзд. Олександра Давидова, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Тож сьогодні говоримо про приміські перевезення. У нас в студії є пані Галина, жителька села Іванків. Хочу перше питання адресувати безпосередньо вам. Розкажіть, будь ласка, яка була у вас вартість проїзду ось села до Житомира до Нового року і скільки стало після? Ну, я буду відповідати за два села. Торвець і Іванки, тому що в нас один автобус на два села і ціна одна. Угу. До Нового року був переїзд 17 гривень 80
5 копійок. Чи 75 копійок? 75 копійок. Після Нового року, це з автостанції, після Нового року проїзд 26 гривень 44 копійки. Мені дуже цікаво, ось ви говорите про ці копійки, це що водій до копійки видає здачі, чи це зазвичай заокруглюється? Ну, до 5 округлює. Угу. І... Ні, ну ми беремо на автостанції, а з села вже без копійок. Угу. Без копійок іде. Так, тобто стало, було нехай 18, так, якщо округлимо, да. І стало 26. Да. Чи було якесь оголошення в маршруті про те, що буде з 1 січня 2018 року збільшуватися вартість проїзду? Якесь попередження? Наприклад, я не бачила попередження, хоча я їжджу, постійно їжджу. Як ви відреагували? Як відреагували жителі вашого села? Наприклад, ми бачили у сюжеті, що мешканці села Ясінгори, вони виходили на акції протесту. Да, там були представники із цієї сторони Ліщин, Іванків, Торовець. Також були представники. Ну, як відреагували? Людям тяжко в селі жити. Люди їздять на роботу. Навіть є такі, що їздять дві людини на роботу і дитина на навчання їде. Це для сім'ї дуже тяжко. Відреагували, ну, що можна сказати? Не дуже хорошо. Скільки ви, ну, якщо так не секрет, скільки ось ви, ваша сім'я витрачає щомісяця ось на проїзд? Я не хочу говорити за свою сім'ю, тому що я доглядаю лежачу маму, і мені допомагає син, який працює в Польщі. Так що, а те все, що в мене є, хазяйство, там кури, все з города, то я вже на літо уїжджаю в село, їжджу на роботу, так, з села. Тяжко, нелегко людям. Навіть та бабулька, яка їде на базар, везе тих пару буряків, ту морквину, чи то те молоко, для них дуже тяжко. Для села це дуже тяжко. Коли було востаннє здорожчання? Ну, напевне, я думаю, що рік він не робив подорожчання. Це така моя думка. Чи-то я не можу припомнити. Ну, по-моєму, що він не робив. Ми зверталися до нього, ну, бачите, він так не дуже реагує на це все. Будемо надіятися, що він... Після того, як перевізники самовільно підвищили вартість проїзду у транспорті, антимонопольний комітет займався вивченням цих цін. Я правильно розумію? Ну, я хочу сказати, цьому передувала велика кількість скарг. Після того якраз і скарги до нас надходили, і в облдержадміністрацію, і облдержадміністрація під головуванням Олексія Олексійовича була проведена нарада, де було заслухано перевізників. Понятних чи для всіх роз'яснень щодо правомірності підвищень не було надано. І тому на цій нараді було визначено, що управління дорожнього будівництва, ми як відділення антимонопольного комітету України, департамент економіки проведе відповідне дослідження, ми розслідування в частині обґрунтування вартості перевезення якраз пасажирів на пригороді. Хочу забігти наперед. Ми після цього звернення надали відповідні вимоги перевізникам, а перед цим нам надано було матеріалу по трьом перевізникам. Це ФОП Савицький, це ТОВ Савтранс і ФОП Косянчук. І вже станом на 31 число ми проаналізували ті матеріали, які вони нам в кінці кінців дали. І хочу зазначити, що як результат ми зробили висновок, що обґрунтування немає економічного обґрунтування того підвищення, яке відбулося. Чому? Ну, відповідно до методики, розрахунки тарифів на перевезення здійснюються таким, значить, прогнозованим витратами, закладаються спочатку на підставі нормативів і фактичним. Ми їх порівняли з тими матеріалами, які вони нам надали, і хочемо, якраз зробили висновок, що, по-перше, в 2017 році ті планові нормативні витрати, які вони заклали, фактичні витрати були набагато менше.
І крім того, вони, між іншим, отримали додатковий прибуток за рахунок цього. А якщо взяти 2018 рік, то проаналізувавши складові, було встановлено, що, по-перше, перевізники Савицький і ФОП-Транс збільшили рівень рентабельності на цих перевезеннях. І крім того, як вже і показав результат 2017 року, теж були завищені витрати в тарифах. Тобто результат, як я вже сказав, на нашу думку, тарифи економічно не обґрунтовані. Це перше, да. до сьогоднішнього станом на 1.1.18 року. То, що в 17-му році вони отримали, скажімо, додатковий доход, тому що вони не підтвердили, тобто не було таких витрат, які вони закладали в розрахунки. І крім того, ще от в 18-му році вони ще збільшили рентабельність, тобто прибутковість своїх перевезень. Uh-huh. Тому ми вважаємо, що тарифи економічно не обґрунтовані. Ну, як наслідок, ми поінформували обласну державну адміністрацію і, виходячи з цього, надали обов'язкову рекомендацію управлінню дорожнього будівництва інфраструктури, яке є замовником на перевезення, переглянути діючі договори, внести відповідні зміни, зазначити в цих договорах як обов'язкова, скажімо, умова, тому що, по-перше, наші перевізники отримали право на перевезення внаслідок проведення конкурсу. Тому ми вважаємо, що основний принцип, перше, це принцип величини тарифу на перевезення, що була відправна точка, після якого можна буде рахувати, скажімо, правомірність підвищення і так далі, і так далі. Крім того, ми надали рекомендації і районним державним адміністраціям, які є замовниками на перевезення, такі ж в цій частині переглянути договори. І ми вважаємо, що термін ми встановили 10 робочих днів, коли будуть переглядатись дані договори. Я думаю, що в кожному окремому випадку буде встановлено вартість перевезення на тому чи іншому маршруті. Хотів би ще сказати, що всі перевізники рахували вартість перевезення, скажімо, по підприємству. Давайте про це трішки пізніше вже будемо говорити. Будь ласка, да. Ось ви сказали, що ви дали свої результати, але вже 30 січня безпосередньо Ігор Гундич проводив нараду, на якій зазначив, що якщо проїзд підвищиться не більше, ніж на 15% від передноворічної ціни. Значить, Ігор Гундич відреагував на скарги громадян вже на початку січня. Тут поступили скарги. 15 січня ми були в нього. Нарада була 5 січня. 5 січня вже за дорученням Ігоря Петровича я проводив нараду. От про те, що Олександр Васильович говорив за участю антимонопольного комітету, ми відразу зібрали перевізників. От. Я хотів би, щоб всі розуміли, що з 2015 року у облдержадміністрації є відсутні безпосередні важелі впливу на перевізника, оскільки таких повноважень, як затвердження тарифу, у нас нема. Це постанова Кабміна, постанова 240 від 25 березня 2015 року. Тобто це така своєрідна дерегуляція, не втручання держави в бізнес. Тобто безпосередніх важелів впливу у нас на перевізників нема. Разом з тим, оскільки замовником послуг є облдержадміністрація, і ми є стороною договору, ми укладаємо договори, структурний підрозділ облдержадміністрації, є органи антимонопольного комітету, на які покладені такі повноваження, як слідкувати за обґрунтованістю тарифів на перевезення. Ми провели спільну нараду, за наслідками якої було вирішено спочатку, щоб перевізники надали свої обґрунтовані розрахунки тарифів, потім ми їх перевіряли шляхом безпосередньої участі працівників облдержадміністрації в цій перевірці. Тобто було перевірено 22 маршрути, по яким люди скаржилися. От. Був порахований пасажиропотік. Внаслідок чого ми, так як казав Олександр Васильович, спільно прорахували, значить, з департаментом економіки, з департаментом транспорту, за допомогою антимонопольного комітету, ми прийшли до висновку, що дійсно по тим маршрутам, по яким скаржились люди, тарифи не обґрунтовано завищені.
А те, що ви кажете про 15%, мається на увазі, ну, 15% по деяким маршрутам, можливо, це стеля, не більше, ніж 15%. Можливо, підвищення з урахуванням підвищення цін на пальне, збільшення цін на запчастини, збільшення мінімальної заробітної плати та інших складових. От це, так би мовити, та стеля, вище якої перевізник, на нашу думку, не може стрибнути в підвищенні тарифів. Я ж хочу звернути увагу, що деякі перевізники взагалі не підвищили тарифи з 1 січня. Ну, можливо, вони трошки протягом року підвищували, і це не так, ну, не так обурило людей. От. Що плануємо робити? Так, як я сказав, у нас відсутні безпосередні важелі впливу. Значить, зараз тарифи пораховані. Фактично, ми, спираючись на цю ось постанову Кабміну від 2015 року, що обласна влада взагалі ніякого впливу на перевізників не має. Так, я вам сказав, безпосереднього. Безпосередньо. Ми не затверджуємо тарифи, але ми є стороною договору. Я ж кажу, що ми зараз плануємо робити. От зараз пораховано, що максимум по окремим маршрутам підвищення може вважатися обґрунтовано не більше, ніж 15%. Значить, зараз Ігор Петрович, як представник сторони, да, сторони, дав доручення, не дав доручення, а дав вказівку перевізникам знизити вартість тарифу до обґрунтованих. І, наскільки мені відомо, ну, не наскільки відомо, я переконаний, що переважна більшість цих перевізників відгукнулася, дослухалась до вказівки Ігоря Петровича. І на сьогоднішній день ми маємо вже зниження тарифу. Я думаю, що в вашому випадку... З села тариф знизився, з автостанції такий, який був, такий залишився. Ну, сказали, 2-3 дні потрібно щоб... Да. Потім, да. 2-3 дні вони рахують. Да. Да. Люди, ось, люди, значить, нічого не мають проти, вони... Да. Значить, є вже відповідна реакція. Це перше. Друге. Так, як сказав Олександр Васильович, ми будемо ініціювати зміни до договорів про перевезення і зміни до проведення конкурсів, де вартість проїзду буде істотною умовою. І якщо ми не затверджуємо тарифи згідно законодавства, то нам ніхто не забороняє передбачити в договорах про перевезення погодження підвищення тарифів. Тобто ми всім перевізникам запропонуємо укласти додаткові угоди до договорів перевезення, якими буде передбачено у разі підвищення тарифів спочатку надати обґрунтований розрахунок, і ми будемо аналізувати його, і лише за нашого погодження тариф буде підвищити. Якщо ми його не погодимо, значить ми будемо в цій додатковій угоді буде передбачено можливість дострокового припинення. Тобто таким чином. А скільки в області підприємців вона займається приміським перевезенням? Я не скажу точну цифру. Я думаю, що от працівник управління буде у вас в другій частині. От я не можу сказати точну цифру. Але багато, да. У нас є глядач на зв'язку, тож надаємо йому слово. Доброго вечора, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене таке запитання є до передачі. Щоб мені відповіли. У нас стара котельня Житомир. Раніше стояв білет, у нас стояв 21 гривня. І цим подорожання на 50% подорожчав білет. Зараз 31 гривня стоїть. З каси 36 гривень. Ви представляєте? Даже більше на 50%, де за 70% у нас подорожчав білет. А сьогоднішнього дня, сьогоднішнього числа не знизився проїзд? Маршрут який? Який маршрут? Уточніть, будь ласка. Стара котельня. І хто перевізник? Савіцький. Ви нас чуєте? Ні, сьогодні ми не знаємо. Ми от неділю їхали. Ага. Стара котельня. Ми в неділю їхали в Житомир. 31 із села, а з каси 36 гривень. Савіцький привіт. По-моєму, чудово. Угу. Пасибі, дякую вам. Новоємницький стара котельня Савіцький. Чи є у вас дані, чи здійснювався, можливо, ви можете відповісти ось по цьому маршруту? Стара котельня Житомир. Так, котельня Житомир. Значить, було, якщо це цей маршрут. Так, так, він там одна котельня. Котельня Житомир, значить, було. В нас, коли підвищив перевізник в односторонньому порядку 30 гривень 50 копійок, стало 25. Угу.
Ну, тобто має бути 25 гривень має бути, для нашого да. глядача за... без автостанції. Без станційного збору. Да, там 12% іще, по-моєму. То станційний збір ще, якщо відправляється зі станції. Да. Тут дуже погано, що перевізники не ходять на такі обговорення, тому що... Ми вчора запрошуємо, ми да, тому що, там 12. Глядачі, ну, як споживачі послуг, вони рахують лише бензин. І, ну, бензин, так, це пальне переважно, а от, але перевізники розповідають про багато складових інших тарифів. Це і мала, і мінімальна заробітна плата, і вартість запчастин. От, тому тут їх теж можна зрозуміти. Має бути, так, це не легкий да, бізнес. Це не і дуже. Тут має бути паритет. Просто, і на воді не їздять автобуси. Не втручання влади, воно не має не порушувати свавілля бізнесу, да, тим більше такого соціально відповідального бізнесу, як перевізник. Угу. Ось. Спасибі, хочу ще надати слово пану Руслану. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте цю ситуацію, що склалася в області в Житомирській з початку року? Чи можете ви провести паралелі з міськими перевезеннями, тому що ви є член виконавчого комітету Житомирської міської ради, і ви теж безпосередньо ви впливаєте як член виконкому на зміну вартості проїзду у міському транспорті? Там простіше, там затверджують. Я вам скажу, що з одної сторони простіше, каже Олексій Олексійович, з іншої сторони тяжче. Ну, по-перше, я вам кажу, що на 90% перевізники приміських маршрутів і ті, які оперують в місті Житомирі, це одні ті ж самі прізвища, і якби їм в Житомирі можна було, вони б уже по 8 гривень поробили давним-давно цей проїзд. То, з одної сторони, ми його утримуємо, цей проїзд. З іншої сторони, чим ближче буде ситуація до виборів, до політики, тим більше цим будуть спекулювати політичні, що політики будуть з одної сторони казати, що не можна підвищувати, тому що у людей немає грошей, і це правда, люди не дуже добре живуть. З іншої сторони, перевізники будуть вимагати, що вони на воді їздити не можуть. На жаль, ситуація виглядає наступним чином. Це я хочу передати перевізникам. Я не знаю, чи я буду наступного разу їм допомагати, тому що дуже багато. Я думаю, що Олексій Олексійович вже на своєму рівні стикнувся. Те, що вони обіцяють і те, що вони роблять, практично не відповідає. Вони наприклад обіцяють перед підвищенням тарифів Золоті Гори, обіцяють все робити, як тільки їм підвищують тариф, вони про свої обіцянки забувають на другий день. Це стосується, що казали, будуть валідатори, все буде добре. Це не право видавати квиток при пасажиру, обов'язок. Це обов'язок. А вони це визначають як право і на другий день розказували, що цього не будуть робити. Я знаю, що сьогодні вже окремі компанії вже готують чергове подання на виконком на підвищення тарифу. Я думаю, що їм це не вдасться. Тим більше, що місто Житомир скоро закупить 40 автобусів. Я думаю, що трошки їх замінять, будуть шукати в іншому місті. І повірте мені, що якщо я не знаю, чи пригородні маршрутки з цим стикаються, якщо в місті треба поміняти маршрут, щоб людям було зручніше їздити, добитися це від перевізників, ходити вчасно і так, як вони хочуть, неможливо. В зв'язку з тим, що вони обіцяють все, що хочуть, але я хотів би тут питання, от тут треба шукати золоту середину. Тут питання розуміти, що перевезення громадян – це є соціальна послуга. І влада має її також нести за неї відповідальність. Тому що держава сказала, пенсіонери їздять безкоштовно, але не пояснила, як це зробити. Тобто, яким чином перевізник має безкоштовно перевозити людей. А держава на це місцевим бюджетом нічого не виділила. І тут треба сідати і шукати золоту середину, щоб і частину коштів давала держава, ну, міська влада, іншого виходу немає, це наші громадяни. Частину коштів платили люди, які це можуть сплатити, частину, щоб поменшили свої апетити перевізники. Але я вам скажу, як в місті, нормальної адекватної формули обрахунку немає. От теж саме, от сьогодні вони кажуть про мінімальну зарплату. Ну, давайте чесно, у нас, я розумію, що це складний термін, управлінський бухгалтерський облік у нас в країні не співпадає. Та? Тобто їх реальні витрати є більшими, чи по-бухгалтерськими, тому що вони фактично не хочуть платити податок на прибуток. Тому їх фактичні витрати є не такими, як в документах. І отут треба шукати золоту середину. Ну, на мою думку, що якщо взяти приклад Європи, який ми говоримо, там є два варіанти. Або держава робить безкоштовний проїзд, домовляється і замовляє послуги перевезення, або там надвисокий тариф, але тоді є надбагаті люди.
Але влада має все одно розуміти, що в маршрутках їздять люди не самим великим соціальним забезпеченням, вони переважно їздять кожен день на роботу або в школу. І держава має думати, як зробити дешевший проїзд, а не компенсувати максимальні збагачення маршрутчиків. Ну, вже традиційно склалася така ситуація, що коли як тільки здорожчають, як тільки там приміські перевізники говорять про підвищення вартості проїзду, за цим слідує і підвищення проїзду вартості у міському транспорті. Які ваші прогнози? Мої прогнози, що нам треба міській владі, те, що вона зараз і робить, з обласною адміністрацією, сідати, розробляти єдину комплексну схему проїзду, запроваджувати з першого півріччя, якщо це вдасться, абсолютно нову схему, дивитися, яким чином, щоб це було вигідно перевізникам, щоб вони мали величезні маршрути з великим пасажиропотіком, але з меншим тарифом. І робити це таким чином, щоб тому що, з одної сторони, зараз маршрутчики шантажують, якщо ви нам не дасте маршрут, ми зараз трознімемо маршрутки, люди вам перекриють дорогу, будете знати. Треба сьогодні, чому місто купляє автобуси, має і думати, як область це робити, і села, щоб був комунальний транспорт, щоб маршрутчики не могли шантажувати людей і владу. Звичайно, у мене питання до Антимонопольного комітету. Чи понесуть відповідальність юридичну і фінансову ті люди, які необґрунтовано підвищили тариф і збирали гроші, ну, вибачте, тиждень по необґрунтованим тарифам? Чи буде в них якась відповідальність? Ну, я хочу вам сказати, що вони підпадуть під відповідальність тільки в двох випадках. Перше, якщо буде доведена змова, що вони в один і той же час на одну і ту ж величину підняли вартість, цього немає. Чи буде доведено, що вони займаються, тобто займають монопольне становище? Тобто ви розумієте, вважаєте, що змови у них не було? Значить, її не було. Я розумію, але це пасибі. Пасибі, змушені йти на рекламу, після продовжимо говорити про міські перевезення. Я скажу, що сьогодні довести змову. Добрий вечір усім, хто приєднався. Це відкрита студія, прямий ефір. Сьогодні ми говоримо про приміські перевезення. У нас зміна складу гостей. Долучилися до нашої розмови Валерій Ясинецький, начальник відділу транспорту і зв'язку дорожнього будівництва Житомирської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Олег Білецький, заступник голови Житомирської районної ради. Здрастуйте. А також Юрій Вербилюк, депутат Станишівської сільської ради. Здравствуйте. Добрий вечір. Я нагадую нашим глядачам, що від сьогодні, з 1 лютого, мала змінитися вартість проїзду у приміських маршрутках. Нагадаємо, з початку року перевізники підвищили ціну на проїзд, однак її вони мали переглянути, і від сьогодні, якщо ті, хто збільшив, її мав збільшити не більше, ніж на 15%. Наші журналісти сьогодні з самого ранку дізнавалися і перевіряли, а чи дійсно приміські перевізники змінили вартість проїзду. Давайте результати їхньої перевірки зараз разом переглянемо. Я запрошую до перегляду. Сюжет називається «Різні ціни». Говорить сам за себе. З 1 лютого вартість поїздки в приміських автобусах має бути зменшена. Під час переговорів з перевізниками запевнив очільник області. До 1 лютого я пропоную всім добровільно привести це у відповідність. Ціна, ми розуміємо вас, це бізнес, але вона має бути не більше, як 15% від того, якою була до 1 січня. Крапка. На автостанції «Житній ринок» люди кажуть, що ціни знизили, але лише коли їдуть з сіл у Житомир і платять водієві. В касах автостанції селяни купують квитки за старими цінами. З села дешевше, я звідси ні. Уже зменшилося. Було десь до 12 гривень, десь на гривню, наверное, 2, зараз 10 у центр. 31 гривна і 26 копійок. Так і було. Касирка визнає, що продають квитки за старими цінами. Ще в нас поки ні, ще в нас стара ціна. Начальник автостанції пояснює, що люди вимушені їздити з сіл в Житомир і з Житомира назад за різними цінами. Причина нібито технічна. В електронній системі компанії «Житомиравтотранс» не встигли внести інформацію про зміну вартості квитків. З сьогоднішнього дня сіл їдуть за суттєво менший тариф.
А у нас тариф по-старому, тому що у нас не було надані документи, де ми можемо коректувати ціни. Перевізник явиться, і до обіда ціни через касу будуть понижатися. В обласному управлінні транспорту кажуть, що ціни ще знизять. Обіцяють врегулювати тарифи за день-два. Перевізники у водія, вони змінили вартість приїзду. По автостанціям технічні моменти, які, я думаю, протягом невеликого терміну вони будуть усунені. День-два, я думаю, що це не буде там місяць, вони так будуть їздити. Допоки дорога сіл людям обходиться дешевше. У касах Житомира ціни на квитки не понизились. Тож, аби заїхати додому, мусять переплачувати. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1. Тож хочу запитати у наших нових гостей, чи змінилася вартість проїзду у маршрутках? Ви не Житомир. Чи ви не користуєтесь маршрутками? Користуюся, але сьогодні я також, перед тим, як прийти сюди до вас, я був на автостанції, і підтвердження скажу, що да, дійсно, на автостанції диспетчер сказав, що вони чекають змін, мабуть, завтра зранку. Тому що працюють буквально сьогодні зранку в департаменті, працюють над тим, щоб зробити зміни. Якби вони робили це самі, то було б там 2-3 дні. А вони там працюють, щоб в сторону зменшення. Я думаю, що ті, що попередні виступали, і, мабуть, все-таки буде на 15%, так як ми неодноразово зустрічалися з Ігорем Петровичем, то я думаю, що ця обіцянка буде виконана. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, як взагалі, яким чином проходив моніторинг пасажиропотоку, скільки, чи це була перевірка всіх маршрутів, чи це обиралися якісь там певні маршрутки? Так, дійсно, на виконання доручення голови Ігоря Петровича Гундича протягом 16, 17, 19, 21 січня працівниками структурних підрозділів обласної державної адміністрації, це біля 40 осіб, була проведена перевірка пасажиропотоку на 22 автобусних маршрутах загального користування. Зокрема, це є автобусні маршрути, де найбільше по них надходило скарг, звернень, пропозицій від жителів нашої області. Це більшість автобусних маршрутів є Житомирського району. Перевірка проводилася наступним чином, що працівник адміністрації відповідно розкладу руху, як працює автобусний маршрут, чи то з 5-ї години, чи з 4-ї, протягом дня в автобусі рахував пасажиропотоків. Тобто, скільки пасажирів зайшло, скільки вийшло, на яких зупинках. Отак проводиться пасажиропоток протягом цілого дня. Хочу відмітити, що обстеження пасажиропотоку проводилося як 2 дні у робочі дні вихід було, і 1 день вихідний, щоб було проаналізувати, який пасажиропоток вихідний день, це була неділя, і 2 дні у будній день. Пасажиропоток проводився в повному обсязі згідно затвердженого замовником перевезень, тобто нами, розкладу руху по маршруту. Врахували людей, кількість людей безпосередньо чи по квиткам? Рахували кількість осіб, які скористувалися послугою, у тому числі, скільки пільгових категорій показували відповідні посвідчення, скільки було перевезено школярів, скільки було перевезено інших там осіб, які користуються відповідними пільгами чи категоріями. Ну, попередньо представники обласної влади знали, коли, який маршрут вони будуть перевіряти, там, якого дня, якого числа? Представники влади? Так. Ну, там за день, за два. Ви ж знали, да, який маршрут? Я веду? Тому що ось у соцмережах писали про те, що деякі перевізники, вони знали, що їх будуть перевіряти там ось саме того дня, і на лінію випускали додатковий автобус, який на 10 хвилин приходив, забирав раніше людей, і вже коли приїхали безпосередньо на перевірку, там залишалося небагато людей в транспорті. Чому? Дійсно, тощо? Така скарга була поступала. Зараз я змушу вас перебити, у нас є глядач на зв'язку, потім продовжимо. Алло, ви в ефірі, доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Назвіть, будь ласка, ваше питання. Скажіть, пожалуйста. Так, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу задати вам такий вопрос. От ви говорите, Ніна Івановна, такий вопрос. От ці по городу маршрутки їздять. 44-й, 4-й, 147-й.
от цілий місяць, ну, буває, що я їжу, да, ні одного білета, ні одному, ну, не дали. Как они отчитываются и как они подсчитывают, что у них там на бензин не хватает, туда не хватает, как это? И еще один. Вот женщины пожилые заходят с кровчучками, сколько килограмм они могут провести, если они едут в магазин? Водитель требует 5 гривен платить за кровчучку, а там может быть 5 килограмм лежит. Спасибі вам, Ніна Іванівна, за ваш телефонний дзвінок. Сьогодні говоримо про приміські перевезення. Немає у нас представників влади, які можуть прокоментувати стосовно там 44-ї маршрутки. Але от стосовно запитання стосовно багажу. У приміських маршрутках багаж якого розміру має оплачуватися? Ну, то багажна ноша, там йде, якщо є, то 15 на 30 розмір іде багажу. Розмір багажу – це мала клажа є, є і велика клажа – це 30 на 60-70, це велика клажа. Відповідно, там є вага даних клаж, точно мала клажа – понад 6-7 кілограм, я так не можу сказати. Не можете. Повертаємося до моніторингу про ці ситуації. Чи вам дійсно, ви чули про такі дійсно, випадки? Нам така була ситуація, поступило звернення громадян по питанню одного автобусного маршруту, де було сказано, що там задіюється додатковий транспортний засіб. На що це було нам повідомлено вже після перших днів перевірки. Щоб уникнути даних випадків, вже наступний день, це було 19 січня, на працівники управління, крім того, які були задіяні на обстеженні пасажиропотоку, знаходилися в окремо на зупинках, тобто, можна за це була зупинка Жуйка в місті Житомирі, в напрямку Бердичева, де виявлявся даний транспортний засіб. Моніторилися нами, було, стояли такий в час пік, це з 8-ї години, з пів 8-ї десь по пів 10-ї, де найбільше зосереження пасажиропотоку. На жаль, ну, ми даний автобус не виявили, тому я не можу стверджувати, а те, що дійсно були такі нарікання, зверненьки, то да. Ще повернемося, є ще глядач на зв'язку. Алло, в ефірі, доброго вечора вам. Добрий вечір. Я чекаю. Да, я чекаю. Так, ви вже в ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий день, дуже добрий вечір уже, так скажемо. Це жителька села Ліщин. Так. Скажіть, будь ласка, тільки що сказали, що був проведений пасажиропотік перевірка. Коли вона була проведена? Тоді, коли діти були всі на канікулах, студенти були на канікулах, і, звісно, було менше пасажиропотоку. Набагато менше. Угу. Це по-перше. По-друге, я скажу, сьогодні дали автобус, знизили вартість квитка на 2 гривні, зробили 15 гривень, но дали автобуса маленького пазіка. Їздив великий завтранспорт, великий автобус. Пазік – це 43. Було вчора сидячих 43 людини і повний битком. Бо він бере по трасі Луку, Сіски, Млинище, всі люди їдуть якраз на роботу цим автобусом. А хто і сьогодні, сьогодні вже дав пазіка, вже бийся, ну, душися спіна в іноді, люди їдуть на роботу. Пасибі, пасибі. Як це так? Пасибі вам. Як це так? І ніхто нічого не знає. І водитель мені сьогодні відкрито сказав, скільки буде їздити великий, куди будуть їздити пенсіонери, все. Фінанси зараз скажу. А так буде їздити маленький, добилися. Дякуємо вам за ваш дзвінок. Пане Валерію, розпочнімо з вас, так? Чи ви хочете з цифрами? Я думаю, що краще. Давайте, пане Валерію, про цю ситуацію. І так, як ви сказали, що був пазік задіяний, якщо це був пазік, то це є на сьогодні дизельний удлінений пазік, це є 24 сидячих, загальна пасажирмісткість, де 41 пасажир. Але ми все добре розуміємо, що там не 40 людей, а ми бачимо. Хочу звернути увагу на те, що і під час того, як проводиться конкурсна процедура на надання перевізнику права обслуговувати маршрути, да, є відповідні вимоги до автобусів, які повинні задіюватись на дану вимогу. І якщо брати конкретно по маршруті Житомир-Ліщин, цей конкурс проводився десь понад 3 роки назад, то вимога до автобуса, який повинен задіюватися на даному маршруті, стояла від 18 посадочних місць. І якщо сьогодні автоперевізник задіяв, як ви стверджували, слухач, 40 з стоячими, тобто це є 24-25 сидячими, то він вимог договору не порушив.
Ну, ми дане питання опрацюємо. Але про якість перевезень ми маємо враховувати, про якість перевезень не лише. Ну, я не буду стверджувати, що автобус марки Пазік це є взагалі. Я маю на увазі, коли їде автобус, так, він не, просто на одне вже немає. Село заїхав. Коли просто вже немає тоді навіть влізти, села куди. Були. Я про це ми по даному питанню додатково розберемося. Ну, я думаю, що тут треба вивчити питання, оскільки ми повинні надавати якісну послугу споживачу. Якщо є запитання, і я думаю, що врахує представник даного управління дану пропозицію громадянки, і буде замінений автобус, тим паче до цього часу автобус збільшений їздив. А я не знаю, для чого він змінив, ну, для того, що помста якась, я не розумію. Взагалі позиції підприємства. Я хочу додати до цього, що звичайно, вже всі володіють інформацією про те, що один перевізник у нас, я поважаю всіх підприємців, і в тому числі Аркадія Альфредовича Савіцького, але змусило його певне підвищення ціни на масти, на бензин, на диспаливо, звичайно. Що змусило? Але, змусило підняти ціну десь в деякій мірі. Але я хочу сказати, за 2017 рік Станишівська ОТГ з небагатьох об'єднаних територіальних громад тільки 1 900 000 дала коштів перевізникам для пільговиків. Пільговики були там в середньому у нас 3 100 000, 1 900 000. І особисто Аркадій Альфедович отримав 852 000, тобто майже 1 000 000. Майже він отримав коштів. Про що я ще кажу? Про що я кажу? На 2018 рік, на цей рік, уже заплановано з бюджету міської для компенсації пільгою 2,5 мільйони. Тобто ще більше, а пільговиків десь на 100, мабуть, збільшилось трошки. Це говорить про що? Що ці пільговики, які є, і пенсіонери, і всі категорії врахували сюди. Я змушена вас перебити, у нас є глядач на зв'язку, надаємо йому слово. Алло, ви в ефірі, доброго вечора вам. Доброго вечора, я б хотіла поставити таке питання в світі того питання, яке задавав попередній глядач, стосовно заміни автобуса. Я так розумію, ходив ЛАЗ, став ходити ПАЗ. Ну, то, що були умови договору, там визначена кількість місць, але наскільки я знаю, коли укладається договір із перевізником, то додатком до договору є перелік транспортних засобів, їх марки, їх номера, які повинні перевозити людей на тому маршруті. Да, звичайно, у мене таке питання, чи недоцільно б було перевірити тоді, а що ж там у договорі написано, який автобус повинен перевозити людей, так чи трошки більше? Дякую. Спасибі вам. Ми неодмінно завтра, працівники нашого управління, вийдемо на даний маршрут, це Житомир-Ліщин, також і перевіримо, які мають право використовуватись на даний маршрут. Якщо там використовуються ті автобуси, які не передбачені вийтям з договору, будуть надані припис перевізник на усунення і будуть вживатися інші заходи. А взагалі, як часто такі перевірки здійснюються? Без попередження, ось просто без там, попередження можливо? Здійснюються. Є два рази в тиждень. Тиждень працівники управління виходять. Крім того, є такі перевірки, навіть до нас звертаються жителі області, приходять на прийом. Буває навіть, як кажуть, термінові. Ми разом з людьми виходимо зразу на автостанцію і на маршрут, якщо це по Житомир, також перевіряємо. Тобто ми стараємось їх проводити чим найчастіше, щоб покращити дійсно ті жалоби не допустити в подальшому, щоб нас люди, як кажуть, надавались якісні послуги пасажирські. Подібні випадки, про які говорили попередні наші глядачки, які телефонували, були зафіксовані про заміну автобусів? Не поодинокі є. Розумієте, якщо в нас в області на сьогодні є понад 400 автобусних маршрутів, і чому з той або інших причин на сьогодні виїхав інший автобус, це теж є різні і об'єктивні, і суб'єктивні фактори. Траплялись випадки, не той автобус поїхав. Як ми починаємо досліджувати, перевірку робити, автобус виїхав з автобази, не доїхавши до автостанції,
технічна поломка, терміново замінювали, щоб не зірвати рейс. Є різні випадки, їх треба, кожен випадок треба досліджувати по-різному. Якщо перевізники порушують умови договору, їм передбачено штраф? Ні, штрафних санкцій ми не накладаємо, ми відповідно нашого договору, ми не надаємо відповідний припис щодо усунення перевізниками їх воєнних умов договору. Після, як кажуть, накопичення декількох порушень однотипних, вирішується питання щодо розірвання договору. Маємо на зв'язку ще одного глядача. Але в ефірі доброго вечора вам. Доброго вечора. Можна звертатись уже, так, бо я відповідаю, Валерій Павлович. Доброго вечора. Ви в ефірі, кажіть, будь ласка. Дуже шкода, що прирвались та нещився. Алло. Да, говоріть, будь ласка, дуже вас щось дуже погано вас чутно. Добрий вечір. Дуже шкода, що ми не почули до кінця відповідь Станишівської ради, яка перечисляє такі великі гроші. Зрозуміло. Ну, можна. Спасибі. Ми обов'язково почуємо. Просто був глядач на зв'язку, і пан Валерій змушений був відповідати. Я хочу додати до того, що із всіх цих пільговиків 3100 чоловік, які користуються послугами, тобто їздять транспортом, який десь порахували в середньому, це тільки 30%. Тобто 70% вони не їздять, але кошти сільська рада їм перераховує. Ми говорили рік назад і говоримо зараз. І тільки що ось жителі говорять про це, що якість обслуговування потрібно, щоб було. Не такі автобуси робити. Якщо сьогодні знизили ціну, то це не говорить про те, що завтра всі будуть пазіки їздити. Але тоді, коли ціна відповідає дійсності, коли є товар, коли є конкуренція є. Сьогодні конкуренція, сьогодні один Аркадій Альфредович, у нас він диктує, захотів, скільки захотів, поставив. І я казав і буду казати весь час, поки не буде відмінена ця постанова Кабміну в 2015 році про те, що тариф і ціни буде тільки перевізник буде, то діла не буде, ми постійно будемо мати проблеми. Департамент буде мати ціни, всі потрібно було, щоб узгоджувати. Тут ціни не узгоджені, а тому і викликало такий супротив людей, звичайно. Вже не говоримо про чого, чому такий супротив. Тому що тисячу-дві тисячі, якщо я кажу Станишівський ОТГ, от у нас на 50%, Іванків 67% підвищив. Всі паливно-мастильні матеріали підвищилися, якщо ми говоримо листопад-грудень, на 10, максимум 20% підвищив. Ну, не 50, не 67, це взагалі дуже відчутно. Люди кожен день їздять, і студенти їздять, вони цього просто витримати неможливо це все. Маємо ще один дзвіночок, останній дзвіночок в цьому ефірі. Алло, ви в ефірі, доброго вечора вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка, ваше питання. Я хочу задати такий вопрос. Чому маршрутки під номером 126 ходять, последняя маршрутка йде в 9 часов, к примеру, вечора. Когда 11 ходить до 11:30, а тут сходят третьи люди и добраться до Тетеревки вроде бы как недалеко, но 100 гривен за маршрутку, за это, как бы такси платить, это дорого. И еще второй такой вопрос. Может быть, мне объяснят. Можно как-то соединить городский транспорт вместе, чтобы хотя бы 25-й шел, например, если 126-й не может ехать, чтобы 25-й хотя бы через раз шел в сторону Тетерики, хотя бы до самого села. Потому что добраться с водоканала до этого, когда темно, нереально. Спасибо вам за дзвінок. Ми зрозуміли, це маршрутка 126, яка ходить в Тетерівку. Так, що взагалі не ходить, і це на протяженні вже не одного року. Дякую. Розумію. Стосовно 25-ки, зрозуміло, це міські маршрутки, 126-та це приміська маршрутка. По 126-му, дякую за таке зауваження. Ми неодмінно, я думаю, можливо, навіть завтрашнього дня з працівниками, відпрацюємо в вечірній час, як у напрямку Тетерівки, так і в напрямку Клічина, даний автобусний маршрут. Хотів би ще ремарочку. І ще
щодо продовження маршруту ще, чи можливо, чи є можливість ще продовжити до Тетрівки? Вже анонсувалося. Транспортна революція, яку розповідає? Транспортна реформа. Останній, ще один дзвіночок. Добрий вечір, ви в ефірі. Все, немає дзвінка. Так, все. Алло. А, є дзвіночок. Алло, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Ви вже в ефірі, говоріть, будь ласка, дуже швиденько. Добрий вечір. Доброго вечора. Я третій раз питаюсь дозвонитися. Дуже таке у нас хвилюючі питання. Алло. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Алло, алло. Ми вас чуємо, дуже, будь ласка, говоріть. Дуже питання. По 108 маршрутці, приміська маршрутка. Так. Той же 108-й. 108-ма маршрутка, Савицький. Савицький. Угу. Савицький. В чому суть питання? В чому суть питання? Отримує такі кошти великі і користується містом Житомира 98% і возить населення міста. Суть питання в тому, що ми звертались уже 8 місяців до міської ради і листами звертались теж, і були у Валерія Павловича, і були у Крисюка. І ми хотіли би узнати, чому ми одні пострадали за цієї маршрутки приміської пільгових перевезень пенсіонерів і інвалідів другої групи. Район Житомира, один, такий як Смолянка, Кінчанка, Крошня, Мальованка, Богуня, всі райони міста, а тільки ось так 108-ма, якою перевізник Савіцький, ми були лишені оцієї пільгової перевізки. Ми зрозуміли. Стосовно 108-ї маршрутки, хто може дати коментар нашому глядачці? Ні, якщо укладалося, я хотів би сказати, якщо 108-ма маршрутка йде, то де, значить, підвозить відповідно місцевих, я так розумію. І договір був укладений на запільгове перевезення, тобто там повинно пільговик перевозити, якщо це ні, на сьогодні договір на пільгове перевезення укладений між Станішівською об'єднаною громадою і автоперевізниками на маршрут 108. На 108 укладений чи ні? Укладений? Між Станішівською громадою на підвезення жителів. Один раз на неділю вони повинні користуватися. Чи можна якось попливати на перевізника безпосередньо обласної влади? Тому що всі дзвінки, які сьогодні були в нашій студії, вони до одного перевізника. Як, вже виступали на 108-му маршруті, там взагалі інший перевізник. Там не Савіцький Аркадій Альфредович, то взагалі інший суб'єкт господарювання. І тут не потрібно путати два автоперевізника. 108-ми ми добре. На сьогодні, так як доповідали попередні доповідачі, що дійсно, після того, як укладуться відповідні договори з органами місцевого самоврядування автоперевізниками, пільгова категорія буде забезпечуватися проїздом на приміських автобусних маршрутах. Так, як це зробила Станішівська об'єднана громада для жительства. Спасибі, це було ваше завершальне слово, тому що вже залишається одна хвилина до кінця ефіру. Ваше завершальне слово для наших глядачів. Я хотів би сказати, що, звичайно, такі активність громади все ж таки спонукала перевізника понизити тарифи. Якби не громада не вийшла, то, звичайно, ніхто їх не понижував, бо ми ж всі розуміємо. Ну і вдячні активістам, які сьогодні приймали участь в даних заходах, які зробили перш за все для себе благо, понижився таки тарифи. Дякую. Перед ефіром мені телефонували жителі Станішівської громади і, звичайно, просили передати подяку Ігорю Петровичу за реакцію таку, і надіємося, що з завтрашнього дня ціни будуть знижені в межах 15%. І в автокасах, мають на увазі. Так, буде в автокасах, і якість, звичайно, буде відповідна. І на майбутнє мені хотілося б, щоб була у нас конкурс такий, і конкурс, щоб ми мали... Дякую. Пані Галино, ще вам на завершення? Я теж хочу подякувати обласній адміністрації, яка все-таки зробила для людей і почула людей. І Гундич. Все, спасибі. Дякую вам, шановні глядачі, що були з нами. Дякую вам за вашу активність. До нових зустрічей на СК1. До побачення.